Пандемія, яка колись паралізувала життя мільярдів людей, здається, відступила на фоні нової страшнішої загрози повномасштабного вторгнення. Але, як виявляється, COVID-19 нікуди не зник. Він став таким собі тихим ворогом, який чекав нагоди знову завдати удару. На Рівненщині з початку року було зафіксовано 2000 випадків захворювання на корону та фіксується по 10-20 випадків на тиждень. А нещодавно відбувся справжній пік. За тиждень в області виявили 48 людей з позитивним тестом на COVID. Щотижнево по області реєструвалося від 10 до 20 випадків, то на 29-му тижні у нас було зареєстровано більше 40 випадків. Такі випадки реєструвались найбільше в Рівненській територіальній громаді, Здолбунівській, Деражнівській та Деражнівській територіальних громадах. Загалом, уже третій рік поспіль ми спостерігаємо таку ситуацію. Тобто традиційно вже 3 роки підряд у нас ковід починає невеличке таке зростання. Лікарі рекомендують навіть при найменших ознаках, зокрема таких як кашель, слабкість та проблеми з диханням, здати тест, щоб не наражати на небезпеку своїх близьких. Не варто зволікати, необхідно відразу звернутися до лікаря. І тим паче особам, які в групах ризику, тобто да, це ті, хто не має щеплення, хто старше 60, хто має якісь хронічні захворювання, необхідно провести щеплення. Крім того, за 6 місяців поточного року в області зареєстровано понад 2000 випадків лабораторно підтвердженого COVID-19. 1600 з них – це доросле населення, от решта – це діти. За словами директора Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олега Вівсянника, наша область готова до нових викликів ковіду. Ми готові для боротьби з такими інфекціями, з такими вірусними захворюваннями. Крім того, що ми маємо вже створення ще додаткову інфекційну лікарню в нашій області, а також усі лікувально-профілактичні заклади забезпечені всім необхідним. На першу чергу забезпечені засобами для профілактики і також для проведення вакцинації. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.